Доброго дня, діти! Починаємо наше заняття. Діти в гості, завітайте. Все, що хоче, вибирайте. Тут є іграшки цікаві, і багатство чималі. І машини, і кораблі, бубон, брязкальця, стрічки, екскаватор невеличкий, вертоліт, ляльки, звірята. Все побачите, малята. Для того, щоб побачити іграшку, треба відгадати загадку. Слухаємо уважно. Б'ють мене рукою, б'ють мене ногою, а я люблю з дітьми гратись, тільки б мені не порватись. Що це за іграшка? Так, а це м'яч. Зроблена я із кілець. Хто складе, той молодець. Їх за розміром збирай і мене скоріш складай. Що це? А це пірамідка. Я подобаюсь дівчаткам. Гарні маю оченятка. Пишні коси, личко гоже, на дівчаток дуже схожа. Що це за іграшка? А це лялька. Люблять іграшки такі і дівчата, і хлопчаки. Хочеш башту збудувати? Треба просто нас накласти. Що це за іграшки? А це кубики. А зараз пограємо в гру, яка називається «Мій, моя, моє, мої». Ось, що ми бачимо? Кубики. Як сказати про них? Мої кубики. М'яч. Мій м'яч. Ведмежатко. Моє ведмежатко. Машинка. Моя машинка. Потяг. Мій потяг. Дзига. Моя дзига. Пірамідка. Моя пірамідка. Посуд. Мій посуд. А зараз ще одна гра, яка називається «Скажи який» чи «Скажи яка». Так, що це ми зараз бачимо? Це машинка. Яка вона? Вона червона. Машинка червона. Машинка пластмасова. Чи ще може бути залізна. А ось м'яч. Який м'яч? М'яч круглий, м'яч різнокольоровий, м'яч смугастий. Лялька. Яка вона? Лялька нова, лялька гарна. А зараз зробимо фізхвилинку. А тепер час фізхвилинки. Як то полі підростаєм. Спинку рівненько тримаємо, руки вгору підняли і рахуємо. Раз, два, три. Тихо-тихо опускати і на місці пострибати. Руки швидко ми потремо і у боки їх візьмемо. Нахилились вправо-вліво, ми сидитиме красиво. А зараз давайте заспіваємо пісеньку. Вітерець у лісі. Повзе вуш у траві. Прилетів жук. Чайник з-під кришки пару випускає. Що це ми зараз з вами вимовляли? Ми вимовляли звуки. Звуки бувають голосні і приголосні. Голосних звуків всього 6. Давайте їх згадаємо. А, О, У, І, Е. Їх можна співати. Всі інші звуки приголосні. І вони, в свою чергу, бувають тверді і м'які. Давайте подивимось на картинки, назвемо ці предмети і визначимо, які там є звуки.
Кішка. Чи чуємо ми м'який звук? Так, кішка. Пірамідка. Тут два м'яких звука. Пірамідка і мі. Лялька. М'який звук Л. Лялька. А тут ми бачимо кубик, кубик, тверді К, Б, дзига, Дз, Г, автобус, В, Т, Б, С. Ці звуки тверді. Ми сьогодні з вами були у магазині іграшок, відгадували загадки, згадали про голосні і приголосні звуки. Пам'ятаємо, що голосних звуків 6, а приголосні звуки бувають тверді і м'які. Чекаю всіх на наступному занятті. Всім до побачення!